Уявіть собі автомобіль, який поєднує 5-метровий кузов, потужність понад 1300 кінських сил, величезну батарею та ультрасучасні системи безпеки. А салон більше схожий на розкішний технологічний лаунж, ніж на звичайний кросовер. І найдивовижніше, все це робить не німецький преміум бренд, не британська аристократія і навіть не американський люкс. Це роблять китайці. Сьогодні китайські автомобільні бренди створюють те, що ще 10 років тому було важко навіть уявити. Вони більше не просто наздоганяють світову промисловість, вони починають грати на одному полі з елітою автопрому, конкуруючи за технологіями, за рівнем розкоші та відчуттям справжнього преміуму. І один із найамбітніших гравців у цій гонці – Zeekr – бренд, який з'явився зовсім недавно, але вже встиг створити навколо себе репутацію виробника автомобілів, де технології, потужність та розкіш поєднуються в один дуже сміливий продукт. І ось зараз Zeekr готує ще одну гучну прем'єру. Вже в другому кварталі цього року на ринок має вийти їх новий великий кросовер Zeekr 8X. Це другий підключаємий гібрид в лінійці бренду, і судячи з перших даних, він відразу націлений на самий верх преміального сегмента. Великий кросовер з найпотужнішою гібридною установкою, з величезною батареєю, сучасними системами безпеки та цілим набором новітніх технологій. Але найцікавіше тут навіть не це, тому що головна інтрига нового Zeekr 8X прихована не зовні, а всередині автомобіля, який розкрили днями. І варто відзначити, якщо нещодавно представлений флагман Zeekr 9X порівнювали за рівнем розкоші та оснащення салону з Rolls-Royce, то інтер'єр 8X здатний здивувати власників Mercedes, BMW або Porsche, а в деяких аспектах і зовсім поставити планку рівнем вище. І саме тут стає зрозумілим головне. Компанія будує цифровий люксовий лаунж на колесах, де технології, комфорт і дизайн повинні змінити уявлення про те, яким може бути сучасний преміальний кросовер. І при цьому прогнозована початкова ціна – $57 тисяч. За ці гроші ви отримуєте майже все, що раніше вважалося недосяжним для автомобіля такого цінового сегмента. І в цьому відео ми докладно розберемося, чим здатний здивувати новий Zeekr 8X, які технології ховаються в його інтер'єрі і чи справді цей китайський кросовер здатний кинути виклик визнаній еліті світового автопрому. Zeekr – молода компанія, але погодьтеся, їхні автомобілі вже виглядають та їздять як справжні європейські преміальні моделі. Звичайно, як і будь-яка молода марка, є свої нюанси, невеликі недоліки, технічні прорахунки. На прикладі 9X про них можна було почути. Але для будь-якого бренду кожна помилка – це досвід та урок. І Zeekr засвоїв цей урок, виправивши минулі недоліки, тож на новому 8X повторення попередніх технічних проблем здається майже неможливим. Але давайте перейдемо до головного у сьогоднішньому відео – до інтер'єру Zeekr 8X. Поки що компанія показала 5-місну версію, але вже відомо, що з'явиться і 6-місний варіант з капітанськими кріслами другого ряду. Салон 8X пропонується у 4 кольорах – насичено червоний, чорний, білий та сірий. Широке використання преміальної шкіри, обробки натуральним деревом та кришталевих акцентів створює відчуття справжньої розкоші. Незважаючи на те, що салон запозичує деякі рішення у флагманського 9X, 8X має свої унікальні деталі. Все тут зроблено дуже якісно і дорого, і якби ви не знали, що це китайський бренд, то сівши в салон, можна було б легко сплутати його з преміальними європейськими автомобілями. Наприклад, на всіх дверних панелях дерев'яні вставки з блоками керування кріслами, вентиляцією та масажем, відсилання до Mercedes, а поручні в центрі між водієм та пасажиром явно натхненні Porsche. Здається, що дизайнери Zeekr зібрали найкращі елементи преміуму в одному салоні, при цьому додали свою унікальну цифрову естетику, створюючи простір, який відчувається технологічним та комфортним. Передня панель Zeekr 8X – це відразу занурення у світ технологій. Відразу впадає у вічі вбудована цифрова панель приладів, а поруч – 2 великі здвоєні екрани. Центральний планшет для керування всіма функціями автомобіля та окремий тачскрин для переднього пасажира.
І, як і у флагмана 9X, можна буде замовити версію з одним великим екраном, якщо ви любите мінімалізм. Для повного занурення в цифровий всесвіт кросовера доступна проекція на лобове скло. Селектор коробки розташований на рульовій колонці. І що важливо, незважаючи на велику кількість цифрових екранів, інженери Zeekr не забули і про фізичні кнопки управління. Вони знаходяться під центральним екраном і поруч із подвійною бездротовою зарядкою для смартфонів, щоб увімкнути основні функції одним дотиком. Особливу увагу варто приділити панелі керування панорамним дахом, який знаходиться поруч із салонним дзеркалом на стелі. Вона прикрашена підсвічуванням та 6 світлодіодами у формі кристалів. Усі сидіння оббиті м'якою шкірою зі вставками із замші та ромбоподібним простроченням, а водійське крісло оснащене активною підтримкою, яка реагує за мілісекунди. А задні пасажири буквально потрапляють у свій власний технологічний оазис. Зі стелі висувається 17-дюймовий екран. На торці центрального тунелю розташований міні-холодильник, сенсорний екран управління і відразу 2 порти для зарядки гаджетів. Правий пасажир заднього ряду отримує ексклюзивне крісло зі спинкою, що розкладається на 137 градусів, з підставкою для ніг. Задні сидіння мають поздовжнє регулювання на 15 см, а спинки регулюються нахилом, щоб кожен міг знайти своє ідеальне положення. Зверху – подвійний панорамний дах зі шторкою, і який електрично керується та відкриває салон для світла вдень і створює атмосферу затишку ввечері. І щоб повністю занурити вас у цю розкіш, Zeekr оснастив 8X британською аудіосистемою NAIM із 29 динаміками потужністю 3868 Вт, наповнює салон найчистішим звуком, а контурне освітлення створює атмосферу, де хочеться просто сидіти та насолоджуватися кожною поїздкою. Крім того, 5-місна версія 8X, як стверджує виробник, пропонує по-справжньому велике багажне відділення. Стандартний об'єм – 1133 літри, а якщо скласти задні сидіння, простір збільшується майже вдвічі – до 2200 літрів. Поки що це все, що відомо про салон новинки, але вже можна сміливо припустити – список обладнання буде величезний навіть у базовій версії. А тепер давайте перейдемо до технічних характеристик Zeekr 8X. Довжина кросовера – 5100 мм, ширина – 1998, а висота – 1780. Колісна база – 3069 мм, а споряджена маса варіюється від 2690 до 2870 кг. Колеса – від 20 до 22 дюймів, а ширина коліс досягатиме 315 мм, що надає машині не лише ефектного вигляду, але й стійкості на дорозі. Дорожній просвіт поки тримають у секреті, але вже ясно одне – 8X точно отримає пневмопідвіску з регульованими амортизаторами. А у топових версіях, як і у флагмана, з'являться активні стабілізатори – 48-вольтові електромотори, які стабілізують кузов у поворотах, роблячи рух максимально комфортним та безпечним. Але справжня гордість Zeekr 8X – його силова установка. Базова версія для всіх комплектацій будується на 2-літровому турбованому бензиновому двигуні потужністю 279 сил, який у парі з електромоторами обіцяє чудову динаміку. Але точні характеристики цих електромоторів поки що тримають у секреті. А для фанів потужності Zeekr приготував справжній сюрприз. Топова версія отримає відразу 3 електромотори, і за останніми даними китайських ЗМІ, сумарна віддача може досягати 1400 сил. І, як і належить преміальному кросоверу, привід у всіх версіях повний. Покупцям запропонують вибір між 2 варіантами літієвих батарей від спільного підприємства Kettle та Geely. Найменша – 55, топова – цілих 70 кВт-годин, що дозволяє на чистій електротязі проїхати до 330 км. І так, обидві батареї підтримують швидку зарядку 6C, яка здатна зарядити кросовер з 20 до 80% всього за 9 хвилин. А загальна дальність ходу, за попередніми даними, перевищить 1300 км.
Автомобіль отримає і сучасні системи допомоги водія нового покоління, інтелектуальні технології, які вміють не просто паркувати автомобіль чи тримати його у смузі, а активно допомагати у складних ситуаціях на дорозі. Щодо ціни, тут теж є інтрига. Офіційно вартість Zeekr 8X поки що не оголошена. Компанія тримає цю інформацію у секреті до повноцінної прем'єри. Але вже зрозуміло одне – цей кросовер буде помітно дешевшим за флагманський Zeekr 9X, який займає вершину модельної лінійки бренду. За даними китайських профільних автомобільних ЗМІ, на домашньому ринку початкова ціна 8X може становити приблизно від 57 до 72 тисяч доларів. Якщо прогнози здійсняться, виходить цікава картина. За свої гроші покупець отримує величезний кросовер понад 5 метрів у довжину, потужний гібрид із понад 1000 кіньми, велику батарею, сучасну безпеку та інтер'єр рівня дорогих європейських машин. Zeekr робить хитрий хід. Технології, звичні для авто за 100 тисяч доларів, пропонують майже вдвічі дешевше. Якщо все це спрацює, Zeekr 8X стане одним із найцікавіших кросоверів у своєму класі на сьогоднішній день. Ну що, на цьому все. Сподіваємося, час був проведений з користю. Якщо контент зайшов, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх автомобільних новин. Що скажете про новинку? Діліться враженнями в коментах, нам завжди цікаво і обов'язково все прочитаємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!